привіт! Зараз в мене період, коли навіть незважаючи на навчання, роботу, мені все одно дуже хочеться займатися своїм тілом, намагатись правильно харчуватись, тренуватись, наскільки це можливо. І нещодавно в Інстаграм я питала, чи актуально було б зараз відео про спорт, різні мої рецепти. Тоді я отримала сотні відповідей від вас, що це саме те, що треба. І вирішила, поки я сама вся така замотивована і натхнена на зміни, трохи передати цієї енергії і вам. Так що приємного перегляду. Мій ранок абсолютно завжди починається із зарядки. І знаєте, це вже така автоматизована звичка, мені не треба про це собі нагадувати, не треба себе змушувати, силувати. Мій тато, наприклад, каже, що сила звички – це найсильніша сила. І тут я з ним повністю погоджуюсь. Бо звичка – це те, що внутрішньо, і я б навіть сказала підсвідомо, нас дуже сильно мотивує. Я прокидаюсь вже із бажанням в тілі, його хочу якось розім'яти. Я не завжди переодягаюсь у спортивний одяг, хоча багато хто каже, як це важливо, і мені здається, спочатку це дійсно може бути таким вирішальним атрибутом. Частіше всього я просто у піжамі роблю базові вправи. Я люблю зранку йогу, пілатес або ж стретчинг. Мені не хочеться після пробудження робити щось мега інтенсивне, бо моя ціль зараз не схуднути, не підсушитись, а просто почувати себе краще, здоровіше і зробити тіло більш підтягнутим. До речі, в мене є певні проблеми із поставою, так що я ще зранку роблю вправи із палкою. Цікаво, ті, хто зі мною давно пам'ятають цю палку? Бо, мабуть, років 2 тому я дуже активно з нею займалась, потім вона десь загубилась, і зараз знову я вирішила додати її у свою ранкову рутину. На сніданок у мене сьогодні чиа пудінг, і я просто обожнюю такі сніданки, які можна приготувати з вечора і зранку одразу заглянути в холодильник і отримати ідеальний поживний прийом їжі. Тут інгредієнти з йогу, насіння чиа, ви можете ще додати будь-яке варення, забрали смородини, ви можете додати мед. І зверху, як прикраси, для додаткової поживності я додала банан. Виглядає прям дуже класно. А ще, до речі, у мене є таке міні-правило. Я п'ю лише максимум одну каву в день. Так що зараз я поснідаю, буду збиратись на вокал, і після вокалу збираюся йти кудись на капучино, можливо, навіть з якимось десертиком. Так що зараз зробимо з вами чай. А ще, знаєте, про що я вам хотіла розповісти? Зараз я додала у свій раціон отаку добавку, як клітковина рослинна. Взагалі, клітковина є в овочах, але зараз, я думаю, ви, як і я, вживаєте овочів набагато менше, ніж потрібно. Тут в мене клітковина з ядер насіння гарбуза. Ідеальне очищення організму, сприяє зниженню маси тіла, корисний замінник хліба. Мені порадив мій брат, він дуже багато вивчає нутриціологію, веде дуже здоровий спосіб життя, не їсть солодке, порівнюючи з кимось Данем. Цю клітковину можна додавати в будь-яку вашу страву. Наприклад, я її могла так само додати в пудинг чиа вже всередині, змішати з йогуртом і насінням. Але мені якось ручніше просто брати ложку цієї клітковини і запивати водою. Це просто харчова добавка, не якийсь медичний препарат. Так що мені здається, це можна рекомендувати. Нормально. Потім я, як і планувала, пішла на вокал. І після вокалу тоді я взяла капучино і макарун. Боже, я просто обожнюю макаруни. Після вокалу я заходила, як і хотіла, на каву із макароном. Макаронс. Я не знаю, як ви називаєте, але те, що я знаю, що цей десерт просто неймовірно смачний. І коли я пройшла
Ой, добре, світло, до побачення. І коли я прийшла додому, я одразу підключилась до лекції з філософії, тільки що була лекція з психології масової поведінки. Дуже класний предмет, мені неймовірно подобається. Зараз вже четверта, я зазвичай обідаю десь близько другої, але я не встигла. Так що зараз з вами поїмо супу, і я хочу ще зробити якийсь тост, бо, до речі, не знаю, як ви, але я, наприклад, лише першою стравою не наїдаюсь, а їсти і перше, і друге. Це якось занадто. Так що найбільше я люблю їсти, наприклад, якийсь суп чи борщ і додатково якийсь бутерброд із сиром, з овочами, інколи з ковбаскою, по-різному. Знаєте, я просто обожнюю тости. Взагалі, для мене це ідеальний сніданок або ж доповнення до будь-чого. І незважаючи на те, які інгредієнти я використовую, чи це м'ясо, яйце, сир, я у будь-якому випадку ще додатково кладу якусь зелень і обов'язково посипаю насінням льону. І дуже вірю, що ці маленькі дії в перспективі дадуть великий результат. От такий вийшов обід. Виглядає він, якщо чесно, для мене просто ідеально. До речі, ось ще один варіант. Це в мене вже був сніданок наступного дня. І поверх крем-сиру я поклала авокадо. Думаю, для багатьох варто наголосити на тому, що авокадо – це не просто розпіарений фрукт, який дуже активно демонструється в соціальних мережах. Це дійсно дуже крута штука. Авокадо має насичений корисними мікроелементами склад. Він також дуже вітамінізований і корисний для організму. У ньому міститься багато олеїнової кислоти, яка перешкоджає утворенню холестерину, ненасичені жири, які просто необхідні, особливо жінкам. Також цей фрукт містить багато калію, навіть більше, ніж банан, уявляєте? І ще кальцій, магній і натрій. Так що це прям вау-продукт, головне просто навчитись його правильно обирати. І як бачите, я тут також додала багато зелені, ще грибочки піджарила, я просто обожнюю шампіньйони і, звісно, льон. А ще, знаєте, в нас в університеті дуже короткі перерви, і поїсти під час них я далеко не завжди встигаю. Так що частіше всього я слухаю якусь лекцію та готую. Пам'ятаєте, до речі, в минулому відео із порадами для навчання я якраз розповідала вам, що мені такі монотонні завдання допомагають залишатись більш сконцентрованою розумово. Тоді я якраз вирішила приготувати салат. Для мене, окрім овочів, дуже важливо, щоб в салаті був якийсь сир, який саме не важливо. Можливо, головне, щоб був. Тут вирішила додати бринзу. До речі, лайфхак – водичка, яка залишається після оливок, дуже смачна заправка для салату. Можете собі запам'ятати. І ще тоді у мене були відбивні та гарнір, який називається «Треба доїсти все, що залишилось у холодильнику». Тут і булгур, і сочевиця, і брокколі, і мексиканська суміш. Ну, дійсно, збірна солянка, як то кажуть. Ох, а яка була в той вечір вечеря? Лазанія. Просто божественна лазанія. Ми готували класичну лазанію вперше, до того робили лише із грибами. Рецепт я знайшла в інтернеті по першому пошуковому запиту, але брала все на око, пропорції сильно не притримувалась і вийшло все одно неймовірно смачно. Doors will open on the right. Next stop, Queen. Queen Station.
через 20 хвилин вже лекція, зараз вирішила попити чаю і горішки. А ще знаєте, так багато залежить від того, які продукти на столі тебе оточують. Бо в мене тут, наприклад, поруч печиво і цукерка. І я розумію, що якось, ну, підсвідомо, я ж знаю, що це все смачне. І, наприклад, одну цукерку з чаєм я 100% з'їдаю. Так що треба буде, мабуть, сходити купити фіньків, можливо, сушене манго. Я це все просто також дуже люблю. І я думаю, що це корисніше, ніж цукерка. Вона з марципаном і це просто боже. Сьогодні субота, і знаєте, що робить суботу просто неймовірно прекрасним днем, незважаючи тільки на те, що це вихідний, це те, що мама приготувала сирники. І ще в мене тут лежить груша, так що зараз робимо з вами ресторанну подачу. І каву, звичайно, зваримо. І потім я планую снідати і дивитись останню серію «Емелі в Парижі». До речі, напишіть вам, як цей серіал, бо мені особливо якось цей сезон так сподобався. До речі, знаєте, от багато ж хто каже, що краще не дивитись нічого під час того, як ти їси. З одного боку, я з цим погоджуюсь, а з іншого боку, мені здається, що якщо ви, наприклад, вже поставили для себе вашу тарілку, можливо, взяли чай чи каву, навіть якусь вкусняшку поклали біля себе і включили якесь відео чи серію улюбленого серіалу і дали собі якусь таку установку всередині, що це все, що ви можете їсти, і у вас більше немає можливості там піти іще за одною цукеркою чи іще за додатковою порцією чогось, то мені здається, в такому випадку нічого поганого немає. Мені здається, проблема в оцих переїданнях під час того, як ти щось дивишся, це те, що ти, наприклад, бачиш, що в тебе твоя порція закінчилась, а, наприклад, до завершення відео ще залишається 5 хвилин. І через це ти думаєш, як додати різноманіття цим 5 хвилинам і береш щось смачненьке. І я для себе вирішила, що коли я саме формулюю свою порцію, я нічого не дивлюсь, а вже коли їм можу і щось глянути. Так що все, будемо кушати сирнички. Мене чуть не збігла кава, але я її врятувала просто на останній секунді. До речі, класний лайфхак, щоб під час роботи не відчувати бажання відволіктись на щось солодке, перекусити чимось. Я одразу, коли йду або вчитись, або, наприклад, монтувати відео, люблю нарізати собі тарілку фруктів. Мій перекус. Сюди, до речі, я думаю, по центру дуже класно вписалась би арахісова паста. Але в мене, на жаль, немає. Потім класно, що можна одночасно і працювати, і не бігати постійно за чимось до холодильнику. А тепер давайте трохи більше поговоримо про спорт. Окрім зарядки та інколи розтяжки ввечері, у моєму житті є ще танці та міні-тренування хвилин на 20-40 вдома, якраз у дні, коли немає танців. Частіше всього роблю пілатес, як вже й казала раніше, він якось зараз прям дуже круто заходить. І не лише мені, я в цілому бачу дуже багато і в тіктоці, і на ютубі, і в інстаграм, що якось цей вид спорту, цей вид тренувань дуже полюбився багатьом. І ще люблю тренування Медфіт, Памела Райв, ось ці мені, до речі, дуже подобаються, можете скрінити та шукати на ютубі. До речі, якщо ви також маєте бажання тренуватись вдома, наприклад, 3 рази на тиждень, але ніяк не можете це зробити звичкою, постійно відкладаєте, забуваєте, забиваєте, то раджу вам не просто сказати собі спорт 3 рази на тиждень, а прописати у планері, що ваші дні тренування – це, наприклад, вівторок, четвер, субота. Наприклад, 17 година вечора в будні і 10 ранку у вихідний. Це дуже класний метод для самодисципліни. Дійсно, дуже раджу спробувати, якщо регулярність – це поки зовсім не ваша сильна сторона.
але набагато більше домашніх тренувань я все ж таки люблю танці. Це дійсно моє, це те, що мене одночасно розслабляє, наповнює, підбадьорює. Я ходжу на хілс вже більше року, до цього ходила на інші танці. Якщо чесно, мені хочеться сказати, що якщо ви не любите танцювати, то ви просто не знайшли свій стиль. Не знаю, звісно, наскільки це правильно, але мені особисто здається, що так воно і є. І якщо вам хочеться піти на танці, але ви боїтесь чи соромитесь, то раджу вам спробувати змінити своє мислення. Можна почати танцювати у будь-якому віці із будь-якими навичками зі спиною чи їх відсутністю. І також плюс, що танці – це ще одне місце, де можна зустріти нових людей. Людей, які також прагнуть розвиватись, ставати краще. Я дійсно можу говорити про танці дуже довго, так що якщо навіть когось одного із вас мої слова і мій приклад все ж надихнуть піти і записатись, я вже буду розуміти, що моя місія виконана. Так що ось така зараз моя рутина харчування та спортом. Не можу сказати, що моє харчування на 100% правильне, але взагалі що таке правильне? Правильне для кого? Я намагаюсь робити все, що можу, не силуючи, не заставляючи себе, а потихеньку просто йти вперед. Бо якщо йти навіть маленькими кроками, все одно обов'язково дійдеш. Тож, дякую вам за перегляд цього відео, буду рада бачити кожного із вас у своїх інших соцмережах, також буду дуже вдячна за відмітки у ваших сторіс, як ви дивитесь мої відео. Я просто обожнюю їх передивлятись, перерепощувати собі. Ну і я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових відео!